что у вас заявление готово? Нормально? Да. Я заяву подам. Яка сама заява? То, що ви просите вразу у проводу візу. Ні, в мене іншого характеру заяви. У мене клопотання. Клопотання поставлені. Ну так, да, так. Да. На відеозйомку не потрібно якби, ніяких клопотань. Але в мене є інше клопотання. Секретаря судового засідання повторно оголосити, хто з'явився. Судове засідання по розгляду провадження за час оголошення перерви з'явили слідчий Рубан, особа засвідчена службовим посвідченням, прокурор Ахметова, особа засвідчена службовим посвідченням та скаржник Макаров Константин Григорович, особа засвідчена паспортом громадянина України. На підставі частини 5 статті 20 КПК України здійснюється повне фіксування судового засідання за допомогою комплексу звукозапису судових засідань АКОР. Перед початком судового засідання комплекс перевірений, комплекс працездатний. Прошу в залі суду дотримуватись тиші. Фіксування судового засідання здійснює секретар Барсукова. Я вимушений повторно повідомити, що справа слухається Женіківськім районним судом міста Запоріжжя у складі слідчого судді, головуючого слідчого судді Макарова. Приймає тепер вже участь скаржник Макаров, його представник адвокат Погрібна, прокурор Ахметов, слідчий група і секретар судового засідання Барсукова. Слухаємо скаргу Макарова Константина Григоровича на рішення про закриття кримінального провадження. Так, всі з'явились, хоч зі запізненням. Ми можемо розпочинати. Нам перед початком потрібно вирішити декілька питань. Перше питання наступне. Чи відомі учасникам процесу їхні процесуальні права, їх обов'язки. Чи будуть з приводу цих прав якісь клопотання? Прошу у сторону заявника. Будь ласка, Константин Григорович. Так, відомо. Клопотання? Немає. Ні. Відразу ще одне питання. Чи будуть відводи складу суду? Чи довіряєте судді, секретарю, прокурору? Відводів ні. Будь ласка, прошу. Відводів немає, права та обов'язки відомі. Клопотання немає. Клопотань нема, права та обов'язки зрозуміли, роз'яснення не потрібно. Клопотань нема, права та обов'язки зрозуміли. Відводів немає? Ні. У нас ведеться відеозапис, да? Шановний представник, у нас інформації. Прошу вас, ви повинні були завчасно до початку подати відповідну заяву чи клопотання. Заяву клопотання на відеофіксацію я не подаю, це не передбачено законом, але я хотів би заявити клопотання про онлайн-трансляцію судового засідання на сайт судової влади. Будь ласка, як вважають учасники процесу? От заяву на клопотання просто. Будь ласка, назвіть тоді ваше прізвище, ім'я по батьку і якого. Я журналіст українського журналу «Корупціонер в Україні». А є у вас службове посвідчення? Так, ваша честь, є. Засвідчити? Є. Так, суду надано. Ну, не знаю, пресу. Новіков Сергій, так? Да? Журналіст. Свідоцтво серії ФРВ номер 22762-1266-2Р, головний редактор службового посвідчення, дійсне до 31.12.2020 року. Всеукраїнський журнал «Корупціонер України». Так? Так, будь посвідчення. Як вважають учасники? Прошу висловити в сторону заявника. Я не вважаю, прошу сесть. Будь ласка, як вважає його представник адвоката? Прошу запевнення. Будь ласка, як вважає прокурор? На розгляд суду, ваша честь. Будь ласка, як вважає слідчий? На розгляд суду.
учасникам положення вимог закону з цього питання. Стаття 27, частина 6 Кримінально-процесуального кодексу України передбачає. Кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої, проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо і телебаченню, а також проведення звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду. Інших думок нема, всі висловилися. Дозволяєш? Ні, не дозволяю. І з урахуванням думки всіх учасників я дозволяю таку відеозйомку. Продовжуємо судове засідання. Переходимо до початку розгляду скарги по суті. Я нагадаю учасникам, що скарга надійшла до суду 1 лютого 2018 року. Вона декілька разів призначалась до розгляду. Це 2 лютого 2018 року на 10 годин 30 хвилин, 8 лютого на 11 годин. Однак судові засідання не відбулись через неявку учасників, а також останнє засідання було закінчено через вичерпання часу. Ми його, по суті, і не розпочали. Тому сьогодні ми розглядаємо цю скаргу вперше. Скарга викладена на 5 аркушах, підписана заявником. Пропоную наступний порядок дослідження і вирішення цієї скарги. Перше, дослідити матеріали, які надані заявником, запропонувати кожному учаснику висловити свої пояснення, надати документи, які кожна сторона в змагальності вважає надати, і вирішити цю справу. Нема заперечень? Нема. Так, тому я повідомляю. Судом досліджується матеріал. Я вже повідомив, скарга надана. До скарги надана відповідь Державної фіскальної служби України Запорізької об'єднаної державної податкової інспекції на ім'я Макарова КГ від 15.11.2017 року номер 725/08-29-23. Повідомляє, що на ваш запит щодо надання інформації повідомляє наступне. Запорізької місцевої прокуратури номер 1 підслідність у кримінальному провадженні в частині кваліфікації частини 3 статті 212-219 визначена за СВ ФР Запорізької ОДПІ ГУДПС Запорізької області. 23.06.2017 року СВ ФР Запорізької ОДПІ ГУДПС Запорізької області винесено постанову про закриття кримінального провадження в частині кваліфікації статті 212 частини 3 219 на підставі пункту 2 частини 1 статті 284 КПК України. Для отримання копії вам необхідно звернути до СВ Заводського відділення поліції Дніпровського відділу поліції. Запит, це очевидна копія, адвокат Погрібна зробила на ім'я СВ Заводського відділення поліції Дніпровського відділу МНП від 5 грудня 2017 року надати копію. Надалі витяг з єдиного державного реєстру судових рішень. Ухвала від 23 січня 2018 року. Слідчий суддя Заводського району, вона своєю ухвалою скаргу на постанову слідчого повернула заявку, тому що подано не до того суду. Так, це фактично всі матеріали, які є у суді. Так, да? Чи бажають сторони надати якісь ще матеріали або для дослідження. Будь ласка, сторона скаржника. Наложимо у зв'язку з тим, що в нас є поважність причин ненадання суду постанови закриття кримінального провадження. У зв'язку з цим ми просимо дослідити цю постанову безпосередньо у слідчого, який з'явився до судового засідання. Додаткових матеріалів у вас? Додаткових матеріалів у нас. Будь ласка, Константин Григорович, у вас ні? Будь ласка, прошу прокурора, у вас є якісь матеріали, які вважаєте, щоб дослідив суд? Ні, ваше зв'язку. Слідчий? Ні, немає. Немає. Ну, тоді перейдемо до стадії пояснень. А постановлення? Давайте підемо тим порядком, який ми ухвалили на початку. Добре? Будь ласка, Константин Григорович, чи бажаєте ви надати якісь пояснення? Чи підтримуєте ви вашу скаргу? Чи наполягаєте на її задоволенні? Чим ви обґрунтовуєте? Будь ласка. Позвольте, сразу представник скажет. Да, можно.
Тільки одне запитання до вас. Чи розумієте ви державну українську мову, чи не потрібно вам перекладач? Так, розумію. Розумієте. Будь ласка, прошу представника. На досудовому розслідуванні Заводського відділення поліції Дніпровського відділу поліції ГУ НП в Запорізькій області перебувало об'єднане кримінальне провадження за номером 120-150-830-713 від 6.04.2015 року. Воно складалося з трьох кримінальних проваджень. Це за цим же самим номером за статтею 364 частини 2 Кримінального кодексу та номера 320-158-8053 за частину 3 статті 212 Кримінального кодексу щодо неоплати податків та номер 320-158-8054 за статтею 219 Кримінального кодексу щодо доведення до банкрутства ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод». Дані кримінальні провадження були відкриті відносно арбітражного керуючого ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод». І цих кримінальних проваджень Макарова Костянтина Григоровича було визнано потерпілим. Ці кримінальні провадження здійснювалися спочатку, що стосується несплати податків та доведення до банкрутства, спочатку здійснювалися слідчим відділом Головного управління Державної фіскальної служби Запорізької області. Потім дані кримінальні провадження були передані до Заводського відділення поліції, Дніпровського відділу поліції, вже після об'єднання цих кримінальних проваджень. І з 2015 року здійснювалося досудове розслідування. В зв'язку з неефективним досудовим розслідуванням нас постійно йдуть скарги на неефективне досудове розслідування, а також запити. Ну, з нами, ну, у нас спілкування йде в одному боці. Тобто від нас надходять запити та скарги, заводські відділення нам нічого не відповідає. Однак в одному з телефонній розмові нам слідчий заводського відділення поліції Дніпровського відділу поліції повідомив, що саме за статтею 219 та 219 кримінальні провадження були передані знову ж таки на досудове розслідування до Головного управління Державної фіскальної служби Запорізької області. В зв'язку з чим мною був зроблений запит до Головного управління Державної фіскальної служби Запорізької області з проханням надати інформацію щодо стану перебігу досудового розслідування по даним кримінальним провадженням. Однак, як вже було зазначено, листом від 15 листопада 2017 року нам Державна податкова інспекція повідомила про те, що було закрито кримінальні провадження, винесено постанову відповідно від 23.06.2017 року, про що ми не були повідомлені, нам ніхто не надіслав цю постанову, Макаров Костянтин Григорович її не отримав, ще з червня 2017 року. В зв'язку з цим виникла потреба звернутися до Заводського відділення поліції Дніпровського відділу поліції Головного управління Національної поліції Запорізької області з проханням надати таку копію такої постанови. Ну, як я вже зазначала, у нас праця йде неефективна, і тому на всі наші запити письмові мені ніякої інформації не було надано. Телефони, коли я дзвоню до слідчого Білоуса заводського відділення, він зі мною не спілкується, збрасує мені всі мої дзвінки. А коли я подзвонила з іншого номера, то він мене повідомив, що ця постанова знаходиться в кримінальному провадженні у експерта, і йому потрібно туди доїхати і зробити копію, мені надіслати. Після цього пройшло майже 2 місяці, так ніхто нам і не надіслав. Зв'язку з чим я вимушена звернутися було до суду з проханням відновити пропущені всі строки і з метою оскарження даної постанови порядку 303 статті КПК України. Ми вважаємо, що дана постанова є неправомірною в зв'язку з тим, що на теперішній час перебуває в господарському суді Запорізької області справа про банкрутство ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод» номер 908-3468-13, де одним із кредиторів визначені державні органи, а це управління пенсійного фонду, податкова інспекція, фонд державного соціального страхування. Оскільки ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод» заборгував перед цими державними органами за великі суми податків та зборів. Саме 212 стаття, вона зазначає, що це якраз стаття Кримінального кодексу щодо ухилення від сплати податків, зборів, обов'язкових платежів.
Ми вважаємо, що дані провадження були відкриті правомірно, але ж не доведені до логічного кінця, тобто не розслідувані вину посадових осіб, по чиї вині таке сталося, що на теперішній час перед державою не погашені податки та збори. Крім того, ведеться велика робота, що стосується ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод» по відновленню порушених його прав власності, оскільки цей завод був на території Запорізької області, він являвся великим заводом, на якому працювали біля 4 тисяч працівників. Цей завод існував біля 100 років. Однак у 2013 році був вщент знищений, на теперішній час на території даного заводу знаходяться руїни. Але ж це був перспективний завод, прибутковий завод з виробництвом тисневої продукції. Ми вважаємо, в зв'язку з тим, що неправомірні дії посадових осіб було доведено до банкрутства, тому це стаття 219 Кримінального кодексу «Доведення до банкрутства», тобто умисно з корисливих мотивів іншої особистої заінтересованості або в інтересах третіх осіб вчинення громадянином, засновником або службовою особою суб'єкта господарської діяльності дій, що призвели до стійкої фінансової неплатоспроможності суб'єкта господарської діяльності, якщо це завдало велику матеріальну шкоду державі чи кредитору. Ми вважаємо, що діями посадових осіб ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод», а саме діями членів наглядової ради родини Любімових, яка складалася із батька, сина, доньки та зятя, було доведено до банкрутства ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод» шляхом взяття забезпечених оформлення на свої підприємства кредитних договорів, а забезпечені договори оформлялися на ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод». Коли їхні підприємства ТОВ «Торгового дому ТИЗа» не змогло віддавати, погашати заборгованість кредитними договорами, то потихонечку все майно вирізалося, ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод» і погашалося в рахунок погашення заборгованості за іншим, кредитних заборгованостей іншого підприємства. Таким чином підприємство було доведено до такого стану, що дійсно йому стало важко відновити свою фінансову платоспроможність. І для того, щоб прикрити неправомірну діяльність, було відкрита справа про банкрутство. На теперішній час, 2013 року, Костянтин Георгійович Макаров проводить велику роботу щодо відновлення порушених прав ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод». Нами ініційовано ряд судових тяжб щодо визнання таких договорів, забезпечених неправомірними, і щодо визнання винних осіб, щодо стягнення матеріальних збитків з винних осіб. І на теперішній час у нас вже є позитивні результати, тобто декілька рішень. Хоча це дуже складна річ в цій системі відновлювати порушені права цілого заводу. Але ж у нас є на теперішній час рішення позитивне, це 508-602-16, відповідності до якого було визнано один із забезпечених, взагалі таких забезпечених аналогічних договорів біля 30, але один із них був визнаний недійсним, було визнано неправомірними дії посадових осіб ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод», в зв'язку з тим, що вони діяли не в інтересах ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод», чим сприяли неприбутковості ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод» та доведені до банкрутства. Також є рішення у нас позитивне, у відповідності до якого були скасовані всі торги, які були проведені в справі про банкрутство, у відповідності до якого залишки всього майна ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод» було продано майже в 100 разів за ціну, яка майже в 100 разів менша. На теперішній час ці рішення відстоялися у Вищому господарському суді України. І це якраз і є доказами того, що ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод» був доведений до банкрутства неправомірними діями його посадових осіб. Тобто в наявності є всі докази для того, щоб нам довести суду, що ці справи кримінальні за 212 та 219 статтею, а саме 320-150-8-8-0-53 та 320-150-8-8-0-54 були закриті неправомірно. Все. Так.
Действительно, есть решение судов, которые уже вступили в законную силу, в том числе высший господарский суд, где установлено, что имущество турбазы, оборудование продано незаконно через фиктивные торги с заниженной стоимостью в сотни раз. То есть это уже говорит о том, что уходили от налогов, довели предприятие до банкротства, установлены лица, кто это делал. Посадовые особые предприятия, там, директор, арбитражный управляющий, наблюдательный совет и так далее. То есть эти лица установлены, они есть, и можно было предъявить предусмотрено, но тем не менее закрывается это дело. Банкротство есть, суды господарские признают нашу правоту о том, что это доведение до банкротства, кредиты брались на другую стороннюю фирму под МИТИЗа 94 для их хозяйственной деятельности, не возвращались, а оборудование забирали, то есть расплачивался за это по договорам по руке Запорожский сталепрокатный завод. Именно эти кредиты именно привели к банкротству предприятия, а потом еще его доворовали. Это все установлено, это все есть, это не наши домыслы, это установлено судом, и так докази уже не требуют никаких. То есть высший господарский суд установил. Но первый раз, следствие давно ведется, когда, как ее следователь, я не помню, девушка, она все время одна спряталась, то болела, то еще именно пряталась. Перед этим еще был следователь, который тоже прятался, усиленно прятался, к нему не попадешь. Сейчас вот Белоус, я специально это не вызывал уже к суду, я посмотрел сколько раз, я сохранил его переписку, каждый раз я ему, я перезвоню позднейшее, я не могу. Я ему пишу: добрый вечер, сообщите, когда и как можно встретиться, как потерпелый. Он пишет: позже, позже, позже. За 6 месяцев он ни разу трубку не взял, только отписки одни. Отписки, отписки, отписки. Пизнейшие, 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 пизнейшие. Какую же тогда розыскную работу или оперативную какую-то там следствие ведет, если он с пострадавшим и свидетелем не хочет встречаться. Если посадовые особы не вызываются, они живут в Запорожье, они где-то там в Бегах, там где-то там на Маврике. Они вон в Запорожье все живут и спокойно живут, поживают. То есть следствие не велось, просто не велось. У нас, стыдно сказать, там президенты все по всему миру просят деньги, долг, долгов уже выше крыши, а тут 12 миллионов никому не надо. Это самое меньшее, что установлено было следователем Гайдаром, что 12 миллионов не уплачено в бюджет. А это самое меньшее, потому что после того было установлено, что сотни раз занижено оборудование, которое продавалось, а это значит сотни раз уменьшены налоги. То есть мы считаем, что следствие не велось сознательно, не велось ни одним исследователем, ни первый следователь, который был, не помню его фамилию, ни потом той девушкой не велось, потому что ни один из них не хотел встречаться. Мы приходили, стояли как просители какие-то, нам отвечали: занят, в отпуске, что угодно. И последний Белоус то же самое. Мы его видели в суде, и больше мы его не видели. Ни я, ни мой представник, сколько раз мы не обращались, я же сохранил переписку с ним, он каждый раз отписывает одно и то же. Не могу, занят, не могу, занят. Хотя это следствие очень важное. Со своей стороны, понимая, что это сложное дело, очень сложное дело, мы обращались к ним, к следственным органам, чтобы передали вышестоящие, то есть в областную, там какую-то городскую, где более высокий уровень, больше возможностей. Но нам прокуратура и так далее отказали в этом, сказали, что на этом уровне, то есть мы в каком-то заводском суде, да, отставили эту позицию, чтобы передали более квалифицированным, так сказать, или подразделению милиции, полиции. Но нам отказали. Поэтому мы считаем, что следствие ведется, не ведется. Все действия милиции и прокуратуры направлены на закрытие этого дела. Нас не информировали сознательно. То есть следователь мог проинформировать, но не информировал. Мы обращались с письмами, нас не информировали о ходе следствия. На наши все многочисленные просьбы нам отказывали во встрече, в ознакомлении с документами и так далее. То есть это сознательная позиция по закрытию дел, которые имеют уже уйму доказать. Там 30 с чем-то томов, я не помню, или 40, 50 томов. Это сколько государственных денег было потрачено, сколько людей добывали эту информацию, с какой целью закрыть. Почему? Ну, можно догадываться, почему это закрывается всегда у нас, когда находят на миллионы, и тут же потом пытаются быстренько это дело закрыть. И причем это уже третья попытка закрыть это дело, особенно по налогам. Наверное, государство очень богатое, налоги не нужны.
Не все. Дорогие два запитання. Перше, ваш представник, адвокат, повідомив, що ви визнані потерпілим. Так. Чи була винесена офіційна постанова, чи є у вас, що ви потерпілим? Тоже не було. Постанови? Скажіть тоді, будь ласка. А як же, там же давали, тут, извините, Гайдар давав. Є постанова, що... Іменно по 53, по 54 я була, да. По 713 не було. А 53-54 Гайдар виносив постанову. Я не взяв з собою, да, але виносив. І слідователь Гайдар. Друге запитання. Чи допитувалися ви по цій кримінальній справі? Останній раз слідователі Гайдара. Тобто слідователь налогової міліції. Вот, а? В 15-му році. Позже всі три слідователі, які вели в Заводському РОВД, ні один не допитував мене. Хоча ми приходили на прийом, записувались, і нам каждый раз отказывают. То больные, то на сессии, то пересдают что-то, то занято. Но пока еще в суду еще не наданы все материалы, которые я досмотрел. Скажите, единый реестр досудовых расследований, эта справа взагалі-то внесена, вам неведомо, вона, це за вашу заяву, інших осіб, чи вам це якщо відомо? Ну... Тому що, чому я запитую, тому що згідно Кримінального процесуального кодексу, особа, яка звернулась, її заява внесена в ЄРДР, автоматично стає потерпілою. Подавали ви такі заяви? Я уточню запитання. Ви заяву таку подавали? Подавали. 53-54 слідувати стан Гайдара. Сам, так? Скажіть, будь ласка. Я доповню. Подавали. Мой представник уже не на самой начальной стадии начал работать. Подавал, было уголовное дело по неуплате налогов. Потом я подал заяву, и другие акционеры подавали заяву о том, что были совершены какие-то преступления, а потом они начали объединяться. Я подавал заяву. Зрозуміло. Наскільки я зрозумів з ваших пояснень, ви являетесь акціонером? Ну, являлся, потому что сейчас акции обездвижены или аннулированы в связи с банкротством. Да. До банкротства підприємства не були акціонери. Да. Скажіть, будь ласка, чи відомі вам, є ще інші потерпілі по цьому кримінальному провадженню? Ну, акцій було там, по-моему, 17 миллионов, а акционеров было несколько тысяч. И со мной обращались еще 6 человек. Признали их потерпевшими. С вами 6 акционеров. Да, так да. Я помню Мяло, муж и жена Мяло, и остальных не помню. Разумею. Если это все, что вы пожелали поведомить суду, то я... Пока там. Прокурору, ласка. Що бажаєте? Стосовно року кримінального провадження не буду вже повторювати, оскільки дійсно представником скаржника більше детально було розповідано про саме рух цього кримінального провадження. Хочу ще додати. З аргументів, які були наведені, більше всього претензій виникають до заводського рейдіту, до слідчих, до слідчого, як нам було повідомлено, Білоуса, до інших слідчих, які до цього проводили досудове розслідування. Будь-яких претензій до саме слідчого податкової міліції, який проводив досудове розслідування, я не почула. Тобто, в чому саме ми тут зібралися. Оскільки вами претензії висуваються саме слідчим Заводського районного відділу, що вони відмовляються з вами розмовляти, проводити досудове розслідування. Слідчим СВ Запорізького ОДПІ на підставі вивчення матеріалів провадження в червні, 23 червня, було прийнято рішення про закриття саме в частині кримінального провадження, а не взагалі усього кримінального провадження. Враховуючи, що статті 212 та 219 були закриті, залишилася 364 стаття, то мною, як спеціальним керівником, було прийнято рішення для передачі для подальшого досудового розслідування саме в Заводський районний відділ, який і до цього проводить досудове розслідування. Тому які підстави на теперішній час виявляють будь-які претензії для слідчого саме податкової міліції, окрім того, на теперішній час разом з винесенням постанови про передачу матеріалів за підслідність до Заводського району, всі матеріали кримінального провадження також були їм направлені. Тому на теперішній час ні Запорізька місцева прокуратура номер 1, ні слідчі, які проводили досудове розслідування саме податкової міліції, не може на які документи надати, оскільки в нас їх немає. Тому якщо у вас є якісь необхідність копії якихось документів, то це саме до слідчого відділу Заводського районного відділу, оскільки на теперішній час передача справи за підслідністю ніяких копій, звичайно, ми собі не робили, оригінали були скеровані для подальшого розслідування до саме Заводського районного відділу.
Можете, у вас тисяча, ну, тисяча, так. Там, як ми вирішили порядок дослідити, то я там, можливо, не акцентував, але є витяг з єдиного державного реєстру судових рішень. Так. Згідно цих матеріалів, і в скарзі це зазначено, ну, можливо, у вас не було можливості з нею ознайомитися. Там повідомляється, що заявник звертався до Заводського суду з аналогічною скаргою. Заводський суд, він цю скаргу, як би сказати, повернув заявнику, зазначивши в своїй ухвалі, що оскаржується постанова слідчого податкової, і тому їм необхідно звертатись до Орджонікідзевського суду. Тому, коли ця скарга надійшла з таким підтвердженням, то у суду не було іншого правового вибору, як відкрити провадження по скарзі. Тому вже до Заводського вони звертались. Скажіть, будь ласка, так де зараз фактично ці матеріали? Тому що один з питань, які я також, ну, повинен дослідити, це сама постанова і, можливо, матеріали кримінального провадження, які її обґрунтовують. Значить, матеріали 23 червня 2017 року були у повному обсязі всі 50 томів передані до Заводського району. 23 червня, 06.2017 року, так? Так. Тобто, коли слідчий прийняв рішення про закриття саме в частині 212-219, оскільки 364 не входить до підслідності слідчих податкової міліції, тому нам була винесена постанова та усі матеріали скеровані. Я вірно зрозумів, що справа була у провадженні слідчих податкової. Так. Прийнята постанова про закриття проваджень в частині 219-212. І такі матеріали повернуть у Заводський. Так. І зараз там перебувають. Так, все вірно. А чи немає у вас відомості, ну, якого саме слідчого, можливо? Ні, немає, оскільки я там не процесуальний керівник вже. Тобто, я займаю податковою міліцією, тобто, з того, як туди перейшли матеріали, хоч це і обслуговування Запорізької місцевої прокуратури номер 1, однак я там не процесуальний прокурор, тому відповісти на якій стадії, я не знаю, я навіть не бачу її. Це зрозуміло, так. Скажіть, будь ласка, я б хотів вас ще запитати одне запитання. Ну от, взагалі-то, ми зараз не бачимо копій постанови, тому що заявники стверджують, що вони зверталися. Однак їм вперше, я не спроста, скажімо так, акцентував, чи визнано офіційно потерпілим. Тому що якщо потерпілий, і повинні були повідомити. Я розумію, що це ваше питання. У вас є з цього приводу якісь можливості? Направляли, повідомляли. Тому що копії нема у заявників. Я не можу якось наказувати, питання. Зараз давайте ми всім дамо по черзі висловитися, а потім, які будуть доповнені, я надам. Добре? Дякую вам. Так, будь ласка, прошу вас, що ви вважали в розгляді суду? Повністю згоден з позицією прокурора. Все. Там у вас немає відомостей, може, було кого зараз це провадження? Ну, вони ж самі говорять, у Білоуша. Ну, вас оскаржується, взагалі ця справа якась така от цікава. Де тут оскаржується постанова. Зазначено, що ця постанова винесена у рамках кримінального провадження, зазначено номер, і зазначено статті, і зазначено дату прийняття рішення. Однак ніде, і я навіть не почув, хто цю постанову саме виніс. Ну, хто той слідчий, який, ну, виносив її. Я. А, ви виносили, так? 23.06.2017. Скажіть, будь ласка, чи направлялося, чи визнавався, по-перше, я хочу все ж таки, ну, вашу думку з'ясувати, чи визнавався заявник Макаров потерпілий? І друге питання, чи направилася йому копія цієї постанови, якщо він потерпілий? В матеріалах провадження даних таких не було, що там є потерпілий, в тому числі Макаров. Тобто, матеріал відсутній? Ну, я і таку постанову не бачу. Тому, відповідно, йому копія постанови не направляв. Воно. Нема у вас інформації. Це провадження кримінального провадження. Ми в стадії. Ну, це райвідділ, ми не маємо ніякого відношення. Дякую.
ласка, вас його допомогти. Вибачте, я повинен забезпечити цьому судовому засіданні додержання абсолютних вимог закону. Тут запитання в цій стадії не передбачено ні прокурору слідчому, також запитання не передбачено і адвокату. Тобто, якщо у вас є якісь питання, які ви бажаєте, то ви їх говорите суді. Ваша честь, у зв'язку з тим, що Макаров Костянтин Григорович, як потерпілий, жодного разу не отримав будь-якого документу щодо перенаправлення даного кримінального провадження, щодо зміни підсудності, спочатку Заводського РУВД передавалося дане кримінальне провадження до головного управління Державної фіскальної служби. Потім, після закриття, воно передавалося знову ж таки до Заводського РУВД. Тобто Макаров Костянтин Григорович, він жодного разу не отримував постанови, тому ми навіть не знаємо, от зараз прозвучало з уст прокурора про те, що будь-яких претензій у нас немає до слідчого головного управління Державної фіскальної служби. Ми не знаємо навіть, як фамілія прізвища там слідчого. Можна узнати? Так він повідомив, слідчий повідомив, що це немає постанови. Хто? Фамілію ми не знаємо, так слідувати. Ну, ви тоді не уважно. Ми в ході судового засідання, я запитав у слідчого, хто виніс. І він повідомив, що він виніс. Так, да? Так. Ну, це я хотіла... Це не з'ясувало тільки з судового засідання. Так, я хотіла познати, це головне управління Державної фіскальної служби, чи саме об'єднана Запорізька держава? Давайте я, можливо, від себе уточню це запитання. Будь ласка, Дмитро Володимирович, скажіть, будь ласка, як вірно назначається ваша посада? Старший слідчий слідчого відділу фінансового розслідування. Фінанс ФР, так? Так. Запорізької ОДПІ. ГУ ДПС у Запорізькій області. Запорізької ОДПІ. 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 ГУ. Головного управління ДФС у Запорізькій області. ДФС у Запорізькій області. У Запорізькій області. Як ваше ще раз прізвище? Руба Дмитрова. Ну, прізвище я повідомляв на початку. Повноваження і прокурора слідчого підтвердження службовим посвідченням. Тобто будьте уважніші, добре? Так, і в мене таке ще запитання. Дякую, ви пристаєте. Так, ваша честь, зв'язку з тим, що нам, знову ж таки, повторюємось, ми не отримали жодного документа щодо зміни підслідності. У мене є питання, скільки часу перебувало дане досудове розслідування у старшого слідчого Рубана Дмитра Володимировича за 53-54 кримінальне провадження? Скільки за часом воно перебувало? Місяць, два, півроку? Скажіть, будь ласка, з'ясування цієї обставини, воно на що впливає? На що впливають? Якщо мета у слідчого було дослідити, провести досудове розслідування, то він не міг би за 2 тижні або за місяць це зробити і зробити такі висновки щодо правомірності закриття кримінального провадження. Якщо ви бажаєте, можете відповісти, якщо ви пам'ятаєте. Тому що, я так розумію, справа пішла до... Тільки уж це 23.06, це вже більш ніж півроку, так? Ні, спочатку із Заводського передали на ДФС. Давайте ми зараз не будемо свої висновки будувати на припущення. А чому знову? Я пропоную... Ще щось питати? Ну, це дещо виходить за рамки. Давайте я запропоную для учасників наступну... Перестайте, дякую. Я пропоную наступно вирішити питання. Справа в тому, що суду складно вирішити питання зараз, наскільки це постанова закону, оскільки її саму ще не бачив ні суд, не читав, ні представники, ні. Тому ми не зможемо вирішити це питання, бо я не за мною погодитись, поки ми не витребуємо цю постанову. Сьогодні в засіданні ми з'ясували, де знаходиться кримінальне провадження і де знаходиться ця постанова. Тому я, як слідчий суддя, і за умови забезпечення додержання всебічності і законності прийнятого вже мною буде рішення, я пропоную оголосити ще раз перерву. Я пропоную в наступне судове засідання викликати вже слідчого Заводського і витребувати цю постанову і матеріали, які вона обґрунтовує. І тоді вже ми зможемо приймати рішення. Я не бачу підстав передавати знову цю справу, цю скаргу Заводській,
тому що все-таки це рішення, ця постанова винесена за місцем розташування територіального Орджонікідзевського суду. Ви згодні зі мною? Однак, оскільки справа там, то оцінити мене. Можемо лише витримувши постанову, будь ласка. Ну, я вважаю, що все ж таки, якщо ви будете оголошувати перерву, все ж таки нас на наступне судове засідання обов'язково я проголосити, і в тому числі слідчому Рубану Дмитро Володимировичу. Оскільки, якщо ми запросимо Білоуса і витримуємо тільки цю постанову, Білоус нам не зможе обґрунтувати правомірність або неправомірність щодо закриття даного кримінального провадження. В зв'язку з цим ми просимо все ж таки зобов'язати і прокурора, і слідчого прибути на наступне судове засідання разом з Білоусом і з матеріалами кримінального провадження. Ну, це логічно. Оскільки ми так і не зрозуміли, скільки ж все-таки перебувало дане кримінальне провадження. Ми отримуємо матеріали кримінального провадження, то там буде все. Коли отримали, коли винесли, коли відправили і саме суд. На підставі чого, які були дії. Ви всі учасники за мною згодні, що це логічно, так? Ви згодні? Всі згодні. Добре. На жаль, цим такими діями ми порушимо строки. Будь ласка, не держитесь порядку. Ми дещо порушимо строки, однак ми іншим шляхом ми не зможемо вирішити по суті це питання. Тому я оголошую перерву у судовому засіданні, і в наступне судове засідання ми витримуємо кримінальне провадження і цю справу. На сьогодні засідання оголошується закрите. Дату оголошу додатково. Вика, пожалуйста, принесите мой ежедневный. Я сразу прошу, да? Пожалуйста, поверните всем документам участникам. Пожалуйста, зараз я вам назову точную дату и час. Там 17 суддів, 17, а нас працює 8. У нас в Орджонікідзевському районі розташовані обласна рада, обласна адміністрація, мерія, прокуратура області, обласна. У нас 9 таких органів, які весь, як говориться, світ все сюди. І у нас навантаження саме більше по області. Ну, мені здається, що мені ж апеляція не перенесе. Я розумію, але я і так намагаюсь призначити справу як найскоріше, тому що апеляція не перенесе. Розумієте? Ви не можете перенести апеляцію, дивіться, 20
сегодня у нас понедельник 15. 26. Мы не заняты весь день, значит. 27. Занято весь день. 28. Занятый весь день. Пятница, друга, занята весь день. Ваша честь, а зачем вы со мной нас согласовываете, если я не могу первого числа? Говорю, я потому что вы обеспечите права всех участников. Ну, пожалуйста, призначьте на другую дату. Я не могу первого числа. Вас заберу. Про что вы такая? Справа в том, что мы же не можем эту справу слушать аж на березе. Если мой представник не может, я сам не справлюсь, я не юрист. Я что суд не должен согласовывать, но в школе я... 2 березня? Нет, 2 не могу. Не могу. Не могу. Мы же за государство сейчас переживаем. За налоги. Я за государство, и прокуроры, и все мы за государство, только за государство. 5 березня. На сколько? На 10:01:30. А можно чуть? Экономный адвокат. Ну, это уже занадто. Понимаете, я не могу под вас подстраиваться. Давайте там 6, 7 уже передвижный день. Сколько? Ну, так не могу. Я же не могу под вас одно подстраиваться. А чуть позже нет? Люди за межами всіх розумних представника. Я намагаюсь швидше. Це, наприклад, в ваших інтересах. Це в ваших інтересах. Я розумію, ну, я ж у нього написано 10, на 10 часов Шевченківський суд 5-го. Якщо там через час, ну не на 10:30, на 11, на 11:30. Я що, взагалі не можливо? Ну, не можу, якщо я в Дніпропетровській, от у мене 9:30 Дніпропетровськ. Ну, на після обіду. Ні, ну, після обіду я можу, звісно, ж я доїду, я так надіюся. Поедете, ну, заберу. А, ну мы можем хотя бы, да, там, мне по Сергею Ивановичу можно заправить. 15:30. Нормально, да. Да. Ну, так а чем можно? 1 березня, 15:30. Погоджена дата с усіма? Так. Да. Так, да. Так. Ну, все, теперь. Уже не можно? Что? Уже поздно говорить? Ну, через канцелярию. Будь ласка, я прошу всех участников отримати зараз свою.